Якими будуть відносини Росії та США? Нещодавно Білий Дім оприлюднив оновлену редакцію стратегії національної безпеки і назвав Росію однією з головних загроз для США. У відповідь в Кремлі стратегію США назвали імперською. Але я не розглядав би відносини Росії і США як однолінійні. Ми бачимо, що рівень довіри між сторонами дуже низький, і подолати цю проблему практично нереально в найближчій перспективі. Це встановлює досить жорсткі рамки. Але в той же час, очевидно, що нікуди не поділися спроби особисто президента Дональда Трампа вирулити на якийсь конструктивний порядок денний. Однак поки що це у нього не виходить. Можна говорити навіть про певну впертість Трампа знайти хоч якісь підходи і якісь шляхи перезавантаження відносин Росії і США. Але, з огляду на всю логіку дій американської адміністрації і російської політичної системи, на сьогодні я не бачу достатніх умов для того, щоб щось суттєво змінилося. Навіть теоретична присутність якогось спільного порядку денного, наприклад, по Північній Кореї або по Сирії, поки що нічого не дає. Навіть там, де Вашингтон і Москва могли б піти на зустріч один одному і зробити що-небудь загальне, нічого не виходить. Якість цих самих відносин настільки погана, що у сторін навіть не виходить спільно вирішувати загальні проблеми. Очевидно, що українське досьє далеко не єдине у відносинах Москви і Вашингтона. На жаль, значного поступу в розв'язанні російсько-української кризи немає, що фактично визнав недавно спецпредставник США Курт Волкер, який заявив, що немає підстав розраховувати на істотний прогрес. І це правда. І це теж ускладнює діалог США і Росії. Рівень санкцій США проти Росії на сьогоднішній день є найвищим, тобто напруга між країнами збережеться і в наступному році. І саме це визначатиме відносини США і Росії. Мало хто очікує інші сценарії. Рівень санкцій США проти Росії на сьогоднішній день є найвищим, а відносини країн вже настільки зіпсовані, що навряд чи щось може змінити їх фундаментально в найближчій перспективі. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Мнення нового времени» за матеріалами сайту news.gr.com.